Патріотизм і бажання служити. Національна кампанія «Гвардія наступу» стартувала в Україні. Аби остаточно вигнати окупантів зі своєї території, треба підготувати спроможне військо для підсилення армії. Для цього Міністерство внутрішніх справ України оголошує про формування додаткових бригад Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби. Ми боронились до цього часу, а зараз ми будемо наступати, будемо звільняти нашу землю. Найкраще показали себе добровольчі батальйони, як в 14-му році, у них дуже багато перемог, це мотивовані люди. Так, людей призивають, але дуже багато людей, які чекають, тому що по різним причинам. Хтось годує сім'ю, хтось займається бізнесом, але вони патріоти, вони готові тебе захищати, і боронити, і наступати. І саме ці якісні люди нам зараз потрібні, і вони чекають свого часу. Я твердо переконаний, Закарпаття дуже показало хороший результат за цей тиждень, поки почався ця кампанія. Я переконаний, що ми там беремо тих людей, які звільнюють зараз нашу Україну, саме в наступі до самого Криму і до самих рубежів нашого кордону. Перший день холодного старту, і вже майже 200 осіб набрано до бригади Національної поліції краю. Офіцери приходили особисто або ж реєструвалися онлайн. За ці 6 днів кістяк штурмових бригад вже сформований. Зараз бригади доукомплектовуються добровольцями від 18 до 55 років. Завдання, які будуть поставлені перед даною бригадою, це відсіч та стримування збройної агресії проти України, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійних розвідувальних груп і незаконних збройних формувань ворога. До цього входить аеророзвідка, виявлення позицій ворога та знищення противника. Всі умови щодо набору, проходження тестів, медогляду, все це забезпечує Національна поліція. Працівники поліції можуть перевезти туди по переводу, як це підрозділ Національної поліції. А ці громадяни, які я зазначив, вони мають коротку спецперевірку пройти, співбесіду, військово-лікарську комісію і перевірка рівня фізичних готовності саме цього добровольця. Єдине, що скажу, що на співбесіді будуть запитувати мотивації і чи готова людина виконувати ці завдання. Кандидат, який успішно пройде співбесіду, направляється на проходження курсів початкової бойової підготовки на території дислокації підрозділів краю. Передбачений суттєве грошове забезпечення та соціальний пакет. Мінімальна оплата становитиме на період підготовки – це 25 тисяч гривень посадовий оклад і додаткові виплати у розмірі 30 тисяч гривень для працівників, які перебуватимуть в областях з наявними в них введення бойових дій. Тобто, так загально підсумовуючи, це 55 тисяч. З моменту виконання бойових завдань додаткові виплати становить 70 тисяч окремо до зарплатні. Десь це разом буде 95 тисяч плюс-мінус. Сума збільшується у відповідності до займаної посади та вислуги та виконання спеціального завдання. Із тих пільг, які надаються даним потім працівникам, які пройдуть до лав, це право на отримання житла за рахунок держави, грошова компенсація за винайм житла, якщо він буде знімати квартиру собі чи інше помешкання, пільги після отримання статусу учасника бойових дій, всі ви їх знаєте, можливість отримати освіту у відомчих вишах під час служби безкоштовно або пільгово. Ну, крім того, безоплатна допомога і санаторно-курортне лікування. Сталевий кордон. Так називається підрозділ прикордонників. Його очолить герой України полковник Валерій Бадитель, який тримав оборону Азовсталі. Кістяк бригади теж вже сформовано з бойових офіцерів з досвідом. Добровольцям двері також відкриті. Вимоги до кандидатів такі ж самі, як і в Національній поліції, Національній гвардії. Маємо певну специфіку, що стосується прикордонної служби. Тому в подальшому будуть сформовані підрозділи відповідно до нашої специфіки. Уже триває відбір і серед військовослужбовців, в першу чергу офіцерів, щодо формування так званого ядра цього підрозділу. Офіцерів та військовослужбовців відбирають з тих, хто зарекомендував себе, будемо говорити, належним чином в боях під Бахмутом, під Креміною, під Лиманом, Азовсталь. Умови і оплата для всіх формувань однакові. Відрізняється специфіка поставлених задач до виконання. Так, добровольців до бригади Нацгвардії будуть навчати в 10 пунктах, які вже розгорнули в Закарпатті. Для цього є все необхідне. Гасло наше «Гвардія наступу» говорить про те, що ми не збираємось відступати. Ми збираємось наступати і збираємось гнати нашого ворога за пекло, який ступив на нашу землю, аж за поребрик. Звичайно, для цього нам потрібно мотивовані, сильні духом, вільні люди,
які не раби, не хочуть стати рабами на рідній землі, це добровольці. Це у нас є певний досвід вже. Хочу звернути увагу також на те, що це не мобілізація, як ми маємо розуміти з вами всі. Люди добровільно, за власним бажанням, з тих чи інших причин звертаються до нас, мобілізовуються, призиваються в наші ряди, готуються і виконують бойові відповідно завдання. У 10 ЦНАПах Закарпаття вже відкрили рекрутингові пункти, де можна отримати консультацію безпосередньо від професійних військових. Також можна реєструватися онлайн на сайті. Конкурс для добровольців відкритий з 30 січня без обмежень по кількості.